З Лісопарковою мене поєднують дві речі – дитинство і нескінченні сюжети про дерибан. Нагадаю, скандальне 405-те рішення було прийняте у 2007 році депутатами міської ради 5-го скликання. Відтоді там поступово вирубують дерева і починають будівництво. Потім активісти мітингують, зносять паркани, журналісти знімають сюжети. В результаті чого будівництва тимчасово затихають. І так до нової забудови. А така там вже запланована. Готель неподалік озера Котяче Око. Тільки цього разу готових захищати Лісопаркову все менше. Тож, як скоро нам чекати житловий комплекс Лісопарковий? Кому це вигідно і чи можна зупинити процес забудови рекреаційної зони? Про це ми говоримо сьогодні. Мене звуть Дарина Романська і це ток-шоу «Просто непросто». Отже, чи можливо врятувати Лісопаркову? І чи законне будівництво біля озера Котяче Око? Ну і, власне, які проблеми чекають на Кропивницькій у разі забудови Лісопаркової зони? Про це говоримо сьогодні, але почну я з такого невеличкого бліц-опитування наших гостей. Оскільки кожен з вас роками займається темою Лісопаркової, чи вірите ви, що цю зелену зону ще можна врятувати і зберегти? Інго, я хочу з вас почати. Ой, ну віра – це справа така приватна, да. Я думаю, що хоча б частину її можна врятувати ще. Вірите, я чому надаю стільки уваги цьому запитанню? Тому що я розумію, що стільки років і стільки зусиль вже було на це покладено. І ось, власне, чи залишається у вас ще оптимістичний якийсь погляд на цю ситуацію? Але я почула, що ви вірите, оскільки це бліц-формат. Переходимо до вас, Надія. Я вважаю, що тут вірити мало, тут потрібно працювати над цим. Там, де докладаються зусилля, там вони завжди дають якийсь результат. Він може бути там не повною мірою, скажімо так, але само воно точно нічого не зробиться. Самі люди не відмовляться від ділянок, ніхто там не перестане будуватися просто із якихось екологічних міркувань. А от якщо громадськість буде добиватися, буде докладати зусиль, давати цьому резонанс, звертатися в якісь вище стоящі інстанції і так далі, то можна все це якось вирішувати і не одномоментно, а це робота на довгі місяці, на роки, можливо. Ви ще вірите і не збираєтеся покладати рук? Коли я запрошувала вас на цей ефір, почула від вас такий незрозумілий, насправді, мало того оптимістичного настрою у цьому контексті. І все ж, ви казали, що один в полі не воїн, то я сподіваюся, що сьогодні ми так якимось чином згуртуємося навколо цієї теми. Ігоре, що ви думаєте? Ви ще вірите у те, що це можна врятувати, особливо зважаючи на вашу професію? Юридичний погляд. Що значить вірю, не вірю? Якщо є місцева воля громади, якщо є політична воля представницьких органів і юридична воля виконавчих органів, то таке будівництво можна зупинити і взагалі відмовити в забудові. Прикладом цьому є опит, практика мешканців Пашутіна, Гагаріна, 12. Ви пам'ятаєте, як Приватбанк в 2005-му намагався забудувати. І мешканці відстояли свою зелену зону, прибудинкову територію, дитячий майданчик. Тому, якщо громада підніметься і стане на захист цієї території, як зелений рекреаційний, то навіть і готелю неможливо буде там розмістити. Дякую вам. Валентино, а як щодо вас? Складне питання в плані вірю, не вірю. Мені здається, що треба зробити все, щоб та вільна частина цієї лісопаркової, яка ще є комунальною, вона точно зберіглася. Тому що те, що трапилося, якщо я не помиляюсь, в 2010 році, коли цю лісопаркову поділили на приватну власність, суспільство не сприйняло. Тому точно не треба повторювати помилок тих. А з приводу того, що робити з тими земельними ділянками, які є вже приватною власністю, це дуже складне питання. І я думаю, що такі поодинокі вибухи ми будемо бачити, суспільні вибухи, ми будемо бачити кожен раз, коли хтось із цих власників буде мати намір будуватися. І в кожному індивідуальному випадку треба буде розглядати цю ситуацію. Ви, як представниця міської ради, як громадська діячка і ще багато ваших
робіт, не знаю, вашої ролі у суспільстві. Чи є у вас ну, відчуття, що в принципі ось цей, навіть ці ділянки, які вже є там приватними, що їх можна відстояти, відвоювати, чи взагалі були якісь прецеденти такі подібні? Ну що значить відстояти? Це є приватна власність. Люди мають документи на ці земельні ділянки. Ви з ними вже попрощалися? Ні, можу ще інше сказати. Майже всі 90% цих земельних ділянок – це не ті, хто отримали їх безкоштовно, це ті, хто їх купив у когось. Тобто люди їх придбали, це їх власність. Тобто, якщо ми говоримо з юридичної сторони, то ми не можемо її відібрати. Можна знайти інші шляхи, це викуп земельних ділянок там, чи якісь домовленості. Ну, тобто щось можна, але відібрати, ну це ж ну, неправильно. Якщо у вас хтось щось відбере, це ж неправильно. Можна я ремарку так. Несу? Але важливо, що є інші шляхи. Я мова ведеться не про те, щоб відібрати, а про те, щоб не дати забудувати об'єкт, це ще одне який питання. Є резонансним, конфліктним. І в зв'язку з цим є юридичний механізм. Це стаття 13 закону про місцеве самоврядування, яка, на жаль, в місті Кропивницького не працює. Скільки вже піднімалося питання, що громадськість має безпосередньо вирішувати питання місцевого значення. Таким механізмом є громадські слухання. Окрім того, що є ще громадські обговорення. Але громадські слухання – це резолюція, це голосування, відповідно, на громадських на зборах громадських слухань. І обов'язковий розгляд резолюції міською радою. Тобто прийняття рішення. Якщо громадськість подасть ініціативу в порядку громадських слухань, у цього питання неможливості забудови, більш того, там ще недосліджене питання водоохоронної зони. Тобто на річці взагалі неможливо нічого розміщати. Це знищення цього екосистеми, водозбору, цього озера і інше. Якщо громадськість поставить оце питання, то орган місцевого самоврядування повинен відмовити в намірі забудови навіть готелю. Хоча формально готель може в рекреаційній зоні розміщатися. Але все залишить від волі політичної, юридичної, виконавчих органів і волі місцевої громади. Ну от на політичну волю я взагалі не маю звички сподіватися, тому що тут не зрозуміло, до кого апелювати. Немає людини, яка відповідальна за політичну волю. А стосовно громадськості, тут ще виникає одне проблемне питання. Тому що, от я спочатку запитала, там, чи вірите ви у те, що це можна зберегти, або це можна відвоювати, повернути і так далі. Але під час підготовки до цієї програми я зрозуміла, що чимало кропивничан задаються питанням, а навіщо? Ну, типу, ну, можливо, це де в чому вас зараз обурить, але давайте справді задумаємося, а навіщо її зберігати? Чому там не можна будувати? Небезпечне питання. Ну, тобто, хай собі там будують готелі, ресторани, бари і так далі. От це і починається. Далі. У мене взагалі таке передчуття, що там іде прощупування громадської думки. От дивіться, з того боку, да, колишній чиновник управління сільського господарства Миколаєнко, наскільки я пам'ятаю, теж три ділянки викупив і має намір там щось будувати. Да? Але там, наскільки я на сьогоднішній день володію інформацією, неможливо забудувати як особистий маєток. Чи буде там будуватися готель, то інше питання. Але ж там теж недоліки щодо водоохоронної зони, там біля самого берегу, там і відстані 20 чи 30 метрів немає дотримання. Угу. І, мабуть, відповідні екологічні органи не дають відповідні дозволи на будівництво. Але отакий намір зараз, якщо дозволити на водостоку цьому побудувати готель, то воно піде далі, як арифметична прогресія. І піде вже автодром, той, який теж розпілений за ті часи. І лісопарк вже до заповідного фонду доберуться. І ті 8 ділянок, які не спадковано одна особа придбала у нас в місті і має намір хоспіс розмістити, теж будуть забутовані. Розумієте? Якщо ми зараз дамо зелене світло на це будівництво, то воно через 5 років піде в прогресії. Надю, я ще хотіла вас долучити до цього питання. Поясніть, чому там не можна будувати? Навіщо взагалі Кропивницькому лісопаркова зона? Ну, бачите, це, крім того, що це зелена зона, що це сосновий ліс, вона буде практично знищена, тому що якщо ми глянемо на кадастрову карту, вона ж, ну,
Вся вже поділена на невеличкі діляни, більші, менші. Почне будуватися один, він побудує готель, він там все там... То й добре, хай будуть бари, ресторани, житловий комплекс. Ну, ви розумієте, там на самому цьому місці, де хоче будуватись товариство Green Hotel, знаходиться... водойма якась. Я не назву це річкою, це невеличка річечка, вона витікає з озера Котяче Око. Хай воно там заболочено, хай там якісь кущі, зарослі, але це ж не причина, якісь зарослі, хай краще там буде гарненько, асфальт, плиточка, але це ж не причина знищувати екосистему, тому що якщо цю водойму, цю річечку засипати, це тонни піску потрібно, тонни землі засипати. А що буде з озером Котяче Око? Куди дінеться ця вода? Вона, як вона взагалі? Як це уявляється з практичної точки зору, я не розумію. Тому що я от взяла, я не знаю, чи тут видно буде, можливо, кудись направити. Ага. Це не дуже видно, да? Це водойма, яка там знаходиться. Це досить немала водойма, заболочена територія. Вона має бути ці кадри. Там, щоб будуватися, потрібно повністю засипати велику ділянку. Це взагалі-то незаконно з точки зору водного господарства. Земельним кодексом передбачено, що від будь-якої, від невеликої водойми має бути 25 метрів дотримано дистанції, щоб будуватися. А тут ми не говоримо навіть про якісь 25 метрів, тут прямо на ній ця ділянка, прямо на цій водоймі. Я не розумію, як можливо там будуватися. Я почула від вас тезу про незаконно, ми ще говоритимемо про це, але від себе ще хочу додати, чому, власне, забудовувати Лісопаркову – це погана ідея. Тому що, окрім того, що це легені міста, як показав смерч, це ще й буферна зона, яка захищає від пилу, смерчів і так далі. Совершенно вірно. І в сенсі навіть важко уявити, що чекає на Кропивницький, які проблеми, якщо раптом у нас буде Лісопаркова повністю забудована, вирубана і так далі. Але тепер повернемося до тези про незаконно і щодо цієї свіжої новини про нове будівництво біля озера. До мого подиву власник переконаний, що він власне нічого не порушує, що все окей, і власне міська рада не бачить там жодних проблем. Я б хотіла зараз показати вам фрагмент сюжету колег наших із CBN. Дивимось. Нищити дерева не збираються, каже директор підприємства Green Hotel, якому й передали земельну ділянку у власність. Телефоном розповів, діятимуть у рамках закону. Коли буде погоджена документація, навіть перед початком, тоді там все буде зрозуміло. Дещо, як буде зроблений ескізний проєкт. Земельні ділянки у цій зоні були нарізані ще у 2000-х роках і мають своїх власників, розповіли у міській раді. Тож заборонити людям розпоряджатися своїм майном не мають права. Ці земельні ділянки були виділені в 2010 році під індивідуальне житлове будівництво трьом особам – Яремчук, Барський і Рибченко. Всі ці люди мали право власності на земельну ділянку. Ці земельні ділянки були об'єднані, і, по всій відомості, чи продані, чи якимсь чином вони отримали Green Hotel ці земельні ділянки. Тобто ці земельні ділянки були виділені всупереч генеральному плану, який був розроблений у 2000 році. І от після таких коментарів посадовців, мені завжди дуже хочеться запитати їх, і що? Ну, от були виділені ці ділянки всупереч генеральному плану, як тільки що було сказано, і що з цим, власне, робити далі? Валентина, я маю переадресувати вам це запитання. У вас є бачення, як можна вплинути на цю ситуацію? Угу. Ну, перше, хочеться сказати, знаєте, завжди, коли прийшла перша комісія, ми це питання розглядали, ми не приймали ніякого рішення, ми розглядали, як по закону ми повинні розглядати всі питання. І вже в той же день Фейсбук просто всплеснув цитатами про те, що міська рада дерибанить Лісопаркову. Її роздерибанили давним-давно і до нас. І ми нічого не робили, ми просто виконували свої зобов'язання, ми розглядали заяву зверника, який звернувся. Якщо дивитися на законну складову, то дійсно зонування R2, яке там, дозволяє будувати там готелі та оздоровчі комплекси. Тобто, якщо говорити зі сторони посадовців, десь вона і права. Але ж вона і зазначає, що всупереч генеральному плану. Тобто, вона могла посилатися на генеральний план, що там не можна будуватися. Друге питання. Власники, вони її не отримали, цю земельну ділянку, а купили. Вони купили три земельні ділянки, якщо я не помиляюсь, у 2018 році об'єднали її в єдину
земельну ділянку. Чи бачить міська рада проблеми? Ну, міська рада в на етапі розглядання цього питання. Якщо буде суспільний резонанс, то я думаю, що треба ще і схиляти, і дивитися на цей резонанс, і слухати думку громади, і вже виходячи з цього приймати те чи інше рішення. Сьогодні буде засідання земельної комісії, ми будемо знову розглядати це питання. Ми запросили заявника, щоб він показав документацію, що він там планує будувати, як це буде виглядати. І я сумніваюся, що сьогодні буде прийматися якесь ще рішення. Вся річ в тому, що в 2015 році, коли була створена робоча група по вивченню цього масиву документів, тому що там більше 10 рішень стосувалося дерибану цієї лісопаркової, да, і ухвалювалися вони протягом майже 10 років, це були каденції міських голів Чигирина і Пузакова. От, славно звісно, таке найпотужніше рішення, це 405 рішення, воно було в цьому році ухвалено в грудні місяці. І коли аналізували там рішення, ну от кожне рішення, воно базується на порушенні купи документів. Я не хочу зараз програму перевантажувати аналізом кожного рішення, но, скажімо, висновок комісії, він оприлюднений, він був переданий в прокуратуру, в нашу місцеву, в Генеральну прокуратуру, ми тоді писали, в НАБУ писали. Ну, на жаль, розумієте, юридичних підстав для ухвалення рішень не було. Рішення ухвалювалися в ручному режимі, так, як вони були потрібно було зробити потрібним людям. Саме тому зараз дуже таке непросте питання стоїть, як привести ці рішення, які були прийняті в незаконний спосіб, неможливо в законне поле. А звісно, там є можливість якби три рази придбати, ну, передати право власності землі, і вже вважається останній власник, він вважається набувачем там, і до нього вже не може бути претензій, тому що він... Але люди, які купують ці ділянки, вони не можуть не розуміти, що ці ділянки є проблемними, незаконними. Так, я думаю, що вони це все прекрасно розуміють. І вони сподіваються, що пильність громади буде така, знаєте, присплять, тому що пройшло вже багато часів, кому це потрібно, хто про це зараз буде говорити, піднімати це питання, і тихом-нишком це буде зроблено. Але вони просто забувають, що ці трошки змінюються, і якщо в 5-му році, в 7-му році, коли ухвалювали рішення, люди дізнавалися про ці рішення постфактум, тоді, коли журналісти опублікували про ці 405 рішення було ухвалено, да, то тепер є певне законодавство, відповідно до якого рішення мають оприлюднюватися, за цими рішеннями слідкують. І набагато, ну, скажімо так, не простіше, набагато складніше це все приховати на сьогоднішній день, ніж це було 10 років тому. І тому дуже Але я хочу додати з приводу активності громади. Да? Ми сьогодні вже говорили про те, що було вже декілька ділянок, які, на думку громади, вважаються не дуже законними, не дуже правильними. Да? Але ж є і ділянки, де громада відстоювала в нашому місті. Це минулий рік і позаминулий рік. Тобто там, де громада, яка проживає на певній частині території, вона не задоволена майбутнім будівництвом, то вона виходить і про це говорить. Вони збирають підписи, звертаються до депутата чи міського голови. І зазвичай будівництво в цій частині не відбувається. Якщо громада схвалює таке будівництво, то воно там і відбувається. Щодо лісопаркової, то я погоджуюсь, що це загальноміське питання. Тобто тут не можна сказати, чи будуть проти люди, які проживають на провулку Куріному, да, чи ні. Зон Р2 в місті дуже багато. Це не лише лісопаркова. Але дійсно, і коли відбувається забудова на Р2 тих самих готелів чи іншого в іншій частині міста, можливо, суспільство і не бачило б цього. І, ну, його б це не, суспільство б це б не хвилювало. Лісопаркова – це трохи інше питання. І погоджуюсь я з тим, що ми можемо отримати ефект карткового будинку, да, коли одні побудуються, да, шляхом будівництва готелю, і потім почнеться і інше. Я можу сказати, що є ще одна заява іншого власника в тій самій частині і ще на будівництво готелю. Тобто є підозра на те, що це такий механізм узаконювання будівництва приватних будинків через готелі, як це роблять в Києві і в інших містах. Якщо це готель реально, ну, можливо, теж провести громадські слухання, можливо, і нема заперечень щодо будівництва готелю. Я зараз не буду говорити, що можна чи не можна. Тобто треба провести
громадські слухання і визначити. Якщо це схема будівництва приватного будинку через готель, то це точно незаконно і цього не можна робити. Щодо добросовісного набувача, я хотів би внести небольшу ясність, ремарка така. Я бачив декілька рішень Верховного суду, в яких висловлена дуже цікава думка така, яка працює на громадський інтерес. Чи бачили очі те, що купували? Це про те, що якщо ти лізеш туди, то ти маєш усвідомлювати наслідки. Тобто наслідки. Ти заліз, бачиш, що це водоохоронна зона, це R1 або R2, і маєш намір там щось будувати, тому тут і Верховний суд однозначно ставав на сторону захисту загального інтересу, публічного інтересу територіальної громади. Тепер щодо механізму. Я ще раз наголошую, такий механізм є, і є він юридичний. Це громадські слухання. Громадські слухання можуть бути проведені щодо неможливості цієї забудови, чи за ініціативою будь-яких груп осіб, територіальної громади, громадських організацій, так і депутатами. Депутати можуть ініціювати, навіть міський голова може винести це питання на громадське слухання. Але ж для цього потрібна політична воля. Про те, що ви сказали, що... От стосовно політичної волі, і пані Інго, ви згадали це резонансне скандальне 405 рішення. Хочу підкреслити, що ця ситуація вона не нова, вона запущена, я б навіть сказала. Тобто ще у 2007 році, коли власне і було прийнято це 405 рішення, я на початку програми навіть казала, що скільки себе пам'ятаю у журналістиці, стільки в ефір виходять сюжети розслідування щодо Лісопаркової, і власне фрагмент одного з таких сюжетів я хочу вам зараз нагадати. Головний редактор тижневика «Україна-Центр» Юхим Мармер у 2007 році був депутатом від БЮТу. Згадує передумови прийняття передноворічного 405-го рішення. Це був такий знаковий день прийняття бюджету, день народження Пузакова, мера. Нічого о 405-му рішенні ми не знали, депутати, в своєму більшості не знали. Да, собственно, и такого решения, как за номером 405, его не существовало. Существовала папка, разрозненная, огромная, с большим решением по бюджету, с большим решением, количеством решений земельных вопросов. Само голосование длилось какие-то секунды. Кто за 405, 180 земельных решений, ура! Проголосовали, раздался крик председателя счетной комиссии 39, никто даже как бы в себя не прийшов. Заради прийняття 405-го рішення у міськраді помирилися навіть найзапекліші конкуренти. Закарбувалося у пам'яті пана Мармера і хто саме голосував за ці рішення. Проголосували практично всі фракції. Проголосували в повному составі, як потім її називали, група Шарова-Кухаренко. В повному составі проголосувала ліберальна фракція ліберальної партії з младшим, з Андрієм Табаловим. Голосували комуністи Горбатенко, Мамедов, теж за. А це Андрій Табалов. Тоді був міським депутатом і одночасно заступником голови земельної комісії міськради. Вочевидь, саме на ньому лежить відповідальність за розподіл кіровоградської землі. Але і зараз не бачить нічого крамольного у прийнятті рішення номер 405. Так, я сам голосував. Його потрібно було прийняти, і міської ради прийняли таке рішення. Під земельний дерибан потрапили майже усі кіровоградські парки та зелені зони. Нині на Лісопарковій поки що ніхто не будується. Прокуратура заблокувала 405 рішення у частині цієї зеленої зони. А обласна рада надала Лісопарковій статус заповідника. Я ще дуже швиденько хочу додати, оскільки ми маємо копію протоколу того рішення. І тут є така цинічна просто формулювання, не можна звернути на це увагу. Зробити святковий подарунок жителям міста Кіровограда пропонувалося і прийняти в цілому всі питання, які вже там півтора роки були не прийняті. Тобто пропонувалося зробити подарунок, шановні кропивничани. Я переконана, що вам є що додати, тому що ви пам'ятаєте, як це відбувалося. І зважаючи навіть на те, що, як ми зараз чуємо, що не всі, так би мовити, розуміли, за що, власне, голосують, таким чином воно було організовано. І все ж, як таке рішення стало можливим, чому воно не було скасовано по-гарячому тоді? 405-те? Воно частково було скасовано.
частково прокуратура по окремим ділянкам подавала позови, але там чехарда. Цією інформацією достоменно володіє юридичне управління. Я пам'ятаю, що ми їздили ще від громадської ради тоді на засідання в апеляційний адміністративний суд. І як представники заінтересованих осіб брали участь в цих рішеннях, то там половина рішень скасована, а половина залишилась в силі. Але це питання, опять же, не знімає питання природозаповідного фонду. Якщо брати до уваги ту ділянку, де визначена ПЗФ, взагалі навіть наявність права власності на земельну ділянку не дає права забудовувати її в природозаповідному. Там ще строжіший режим, ніж рекреаційна зона. Там навіть і готелю неможливо розмістити. А чи бачите ви, як юрист, якісь зачіпки, які можуть зараз завадити будівництву? І чи можливо, чи є такі прецеденти відміни або скасування таких рішень? Ну, по-перше, я ще раз наголошую, це проведення громадських слухань за ініціативою міського голови, депутатів чи представників територіальної громади, безпосередньо громадських організацій, яким не байдуже те, що відбувається з лісопарковою. Це дослідження екологічних питань і висновків відносно неможливості розміщення готелю на річці або уздовж водоохоронної зони. І винесення відповідного рішення міською радою щодо неможливості за результатом громадського обговорення. Туди це буде авторитетно, це буде викликати довіру громадян до органу місцевого самоврядування, і все стане на свої місця. Ну, і не буде таких посилань, що давайте дочекаємось, коли ми там десь покупуємо висновки відповідних інстанцій і надамо вам повну інформацію. Вони навіть не знають, що вони там хочуть. У них же ж немає на сьогоднішній день нічого. Ну от якщо ви казали, що має бути ініційовано це, зокрема, і міським головою, буквально вчора я переглядала сюжет 17-го року, в якому анонсувалося створення будинку для літніх людей на території лісопаркової або хоспісу. Ну і, власне, ділянку маємо у власності, а результати поки що ні. То взагалі окрема розмова. Ну як можна будувати хоспіс в природозаповідному фонді? Ну я, як юрист, я не уявляю. Стаття 8, наскільки я пам'ятаю, закону про природозаповідний фонд, забороняє будь-яке будівництво в режимі зон природозаповідного фонду. Там настільки строгий режим, що там навіть прогон скота заборонено. Не кажучи, що там може щось, якесь будівництво проводити. Коли людина починає втручатися в екосистему, ми бачимо дуже плачевні наслідки того. Дивіться, дуже такий цікавий момент. Ковалівка. Мікрорайон Ковалівка, да? Він був забудований на заболочених там територіях. Є там такий ставок, я не знаю, озерце, копанка, да, його називають. Озерокопанка. Да. Чого його так назвали? Тому що в свій час там дуже потужні джерела, їх не змогли засипати, і вони там скільки туди піска не всипали, то вони там весь час просідали, весь час джерела пробивалися, ну вирішили його там облагородити трошечки, щоб можна було. Ми бачимо, що у нас твориться, коли нас змінюється русло річки Інгул. Да? Тобто у нас там заболочені місця, це якраз проспект Вінниченка, оцей Козачий остров, там було намагання змінити русло річки Інгул. Ми бачимо, скільки води відкачують наша уранова шахта, яка знаходиться під містом. І якщо раніше у нас дуже потужні джерела були на мікрорайоні Велика Балка, Кущівка, то зараз ці джерела, вони жодного колодця там практично немає громадського, тому що ця вся вода відкачується. Це те, що, ну, скажімо, впливає на нас, але ми це не спостерігаємо, да? Не даємо собі розуміння. Що ми бачимо? Ми бачимо кожного разу, коли йде потужний дощ, що в нас Ковалівка вся плаває. Чому? Uh-huh. Тому що ось це баланс був порушений. Ми бачимо, Кіров, зараз на Михайлівський мост, він колись Кіровський мост називався, він теж плаває. Ми бачимо, ось цей ураган у нас в минулому році був. Так? Це все наслідки того, що людина втручається ось в природу.
І ми не думаємо, ми сьогодні побудуємо на цьому, наче річечка невеличка, да? Ну нічого страшного, ми там забудуємо, засипемо. Для того, щоб засипати, пісок десь треба взяти. Значить, там буде порушена екосистема, там, де візьмуть пісок. Засиплять тут, там, де тут порушить екосистему. І потім, яким чином це вилізе через 10-15 років, це взагалі велике питання. Тому що, наприклад, от вулиця Пашутінська, там, де зараз лісова пісня, там, де вище будинки, як тільки починається потужний дощ, там всі підвали, вони затоплюються. Пані Інго, я хотіла б трохи повернути нашу розмову стосовно самого процесу прийняття цього рішення першопочаткового, оскільки, оскільки я вважаю, що некоректно забувати про те, що трапилося, некоректно забувати, чиї підписи стоять під цим рішенням. До речі, ми його обов'язково виведемо на екран, аби ви бачили, хто тоді власне підписував його і чия це відповідальність. Тому що ми розуміємо, що тодішня влада не могла не розуміти, що вона робить. А от яких заходів вживатиме та міська влада, яку ми маємо зараз, ну, власне, тут же ми будемо зважувати по справам. Але я хочу повернутися до вас, пані Інго, тому що знаю, що ви власне збирали усі ці масиви матеріалів і передавали справи до прокуратури навіть. Чому це не мало ніяких результатів? Чи чому воно, власне, в глобальному сенсі не допомогло? Це була не моя власна ініціатива. Тоді за громадськість створила робочу групу. Пане Ігорю тоді в робочу групу входив, мені здається, не входила, але інші депутати входили. Депутатський форум, там було десь приблизно 15 людей, які входили, там представники архітектури були, архітектори наші місцеві були, екологи були, хто займався цим питанням. Розумієте, у громадськості є можливість зібрати інформацію, але реагувати на цю інформацію у громадськості немає ні ресурсу, ні повноважень. Ми передали, ми написали заяву в правоохоронні органи, ми написали скрізь, куди було тільки можливо це зробити. Але нам сказали, вибачте, а що ми можемо зробити? Міська влада розвела руками, прокуратура розвела руками. Розумієте, дуже часто такі питання гострі, громадськість піднімає, але у громадськості немає реальних механізмів провести ж кримінальне розслідування. Всі все влаштовує, службову перевірку теж у громадськості немає можливості провести. Це все є для цього створені на наші податки, створені відповідні органи, які мають цим займатися. Те, що ці органи бездіють, ми бачимо і по кримінальним справам, тим, що у нас відбувається, і по роботі прокуратури, і поліції, і міліції тоді ще. На жаль, от за всю історію було відмінено таке одне 1590 рішення, прокуратура його скасувала. Це одне рішення із більше десятка таких рішень. На жаль, тому що, мабуть, не хочуть сваритися з власниками цих ділянок. Ми знаємо, що доволі заможні люди, доволі впливові люди в міста, області, мають там свої землі. І, значить, на мій погляд, це моя суб'єктивна думка, що наші, ті, хто мають відповідати за дотримання законодавства, вони просто не хочуть сваритися, не хочуть, вони спускаються все на тормозах. Тобто, ми, громадськість піднімають питання, знову до них звертаються, вони дають відписку, і так пішло по колу. Я хочу додати, от це правильно, що ви показали підписи, їх потрібно частіше показувати, особисто перед виборами. Ми бачимо осіб, які роками сидять в міської раді, депутати, на яких лежить відповідальність про те, що було в 2007 році, 405 рішення, і те, що відбувається зараз. Тобто зараз ці особи блокують ініціативи інших депутатів щодо збереження зеленої зони. І ми маємо такі наслідки. Дивіться, автомийка напроти Козачого острову, автомийка з вирубкою дерев на академіка Тама, автомийка на Полтавській. Скажіть мені, будь ласка, будь-яке громадське обговорення проводилось по цим питанням? А це конфліктні забудови. Конфліктні забудови. Ніхто не проводить. Процедура громадських слухань не проводиться. І втіхаря нишком даються відповідні погодження.
І опять же ми приходимо до політичної відповідальності. На кому лежить в даному випадку політична відповідальність? Питання, ви знаєте, до кого і куди. Чи знаєш, що ви підписи збирали нещодавно? Так. Скільки людей відгукнулося на те, щоб підписати цю Ми збирали підписи проти того, щоб міський голова розглянув це рішення управління архітектури про те, що вони погоджують будівництво біля озера Потячового. Прямо на водній якийсь, що це таке, струмок такий. От. Тобто, архітектура сказала, що Ірина Мартинова сказала, що вони не бачать ніяких проблем там будуватися. Ми написали, що там же протікає водойма, відповідно заборонено це будуватися водним кодексом, як він там земельним кодексом послалися на ці пункти. Зібрали підписи, так, ми в центрі збирали, тут у нас є 42 підписи. Це ж протягом пару годин буквально. Це протягом пару годин, якби ми збирали їх місяць, то їх би було набагато більше, там, ну, бо в людей же ж теж робочий день, хтось зміг під'їхати, хтось ні. Крім того, щодо громадських слухань, ось не раз уже про них згадували, ми ж ось цими ж днями, і ще одна людина, Олена Резніченко, вона має відношення до адвокатської діяльності, вона запропонувала ці громадські слухання і сказала, що для цього потрібно зібрати 50 підписів, подати потім це на розгляд у міську раду, і ми назбирали, ми буквально на площі зібралися, назбирали ми вже, мабуть, половину. Вона сказала, що далі в неї зараз цей документ знаходиться, можливо, йому теж треба дати ще поштовх додатковий. Місцева ініціатива повинна бути розглянута. Так, десь в центрі зібратися, просто назначити якийсь час, де люди можуть підписати. І ну, там ще механізм потрібно вивчити, як ці громадські слухання згоджуються. Але, до речі, вам, як до депутата, щодо механізму, тут теж треба, як то кажуть, держати ухо на востро, тому що я передбачаю, що може бути це заблоковано, ну, певними силами. Потрібно, я не знаю, статут розроблений щодо проведення громадських слухань? Так, у нас є статут територіальної громади. Там треба подивитися, чи все відповідає дотриманню балансу інтересів. Ну, ми перевіряли цей статут, юстиція його перевіряла, він був повністю опублікований за дуже великий термін. Робоча група складалася з громадських активістів, з представників громади, депутатів і виконавчих органів. Тобто статут у нас, на мою думку, він збалансований. І... Але є зараз дослідження відповідних громадських організацій щодо статутів проведення громадських слухань. Воно в інтернеті є, на і iFactor, по-моєму, я на сайті дивився. І там дуже багато зауважень, там по Львівськи, там по іншим міським. Я зауважень по нашому статуту не чула. У нас статут був затверджений, якщо я не помиляюсь, в 2019 році, і зауважень з цього часу по нашому статуту не було. І те, що там механізми реальні, і їх можна виконати, це точно. Якщо буде воля громади, то... Головне, щоб не було узурпації, будемо так говорити, думки і можливості проведення. Я можу сказати, що ми проводили громадські слухання з приводу приєднання селища Нового до міста Кропивницького. Це реальний дієвий механізм. Тоді більше тисячі людей зареєструвалися на ці громадські слухання. Їх проводили на стадіоні, був присутній секретар тодішній, міський голова. Вони є законними. І, в принципі, провести громадські слухання з будь-якого питання немає проблеми, навіть якщо це буде ініціатива громади. Я не думаю, що буде блокування громади. Ще раз, я хочу повернутися до того, що відбувалося з конкретною земельною ділянкою. Да, якщо ми будемо дивитися на зонування, будувати готель там можна. Чи потрібно давати дозвіл на будівництво готелю в цьому місці? Це питання резонансне. Можливо, і потрібно провести громадські слухання, щоб розуміти, чи потрібно, чи ні. Я погоджуюсь з тим, що треба більш детально вивчити екосистему, водні, там, баланс, який там є, чи можна там будуватися, чи ні. Ще раз повторюю, що ми запросили на комісію профільну заявника для того, щоб подивитися документацію, яка в нього є, і що він взагалі хоче там будувати. В мене, як у депутата, як просто жителька міста, є засторога в тому, що це, можливо, схема для будівництва приватного будинку. Яка аргументація потрібна, аби власне цього будівництва не відбулося? Тобто, що потрібно? Які аргументи? За яких умов цього не відбудеться? Дивіться, якщо це будуть громадські слухання, то це буде аргумент для того, щоб не будуватися не в конкретний момент,
а не будуватися на довгі-довгі роки. Да? Тому що якщо ми говоримо про політичну волю, вона може бути короткострокова, да? На каденцію, на декілька каденцій. Да? Тобто, може, сьогодні немає політичної волі, але вона з'явиться за 10 років. Якщо будуть громадські слухання по конкретній земельній ділянці, да, по конкретному об'єкту, можливо, тоді це буде вже незворотній процес не на 5 років і не на 10, а на 2 роки. У мене є ще... Але я ще хочу додати, що... Я не можу 100% сьогодні сказати про те, що готелі в якійсь цій зоні, ми повинні говорити, що це не конкретна лісопаркова, це не хвойний ліс, ну про конкретно цю ділянку. Можливо, десь там в тій частині і можна будувати готель, але це питання треба вивчати. Ми не говоримо про житловий будинок, а ми говоримо конкретно про готель. Я хочу просто таку думку ще висловити. Дивіться, навіть з трьох отраслей права законодавства передбачено проведення громадських слухань. Це Закон про місцеве самоврядування, основний, 13 стаття. Це закон про планування і забудову, про регулювання містобудівної діяльності, він зараз так називається, це колишній був про планування. І той, і старий закон, і новий теж передбачали і передбачають врахування громадської думки при вирішенні питання забудови на місцевому рівні. Ну і земельне законодавство, навіть при виділенні земельних ділянок і... Але земельна ділянка виділена, містобудівна документація затверджена. Тобто ми повинні говорити з того, що ми є. Да, є резонанс. Я погоджуюсь з тим, що тут, ймовірно, потрібно провести громадські слухання. Але якщо ми говоримо про виділення земельної ділянки чи містобудівну документацію, то це все вже затверджено давним-давно. Я наостанок хотіла б уточнити стосовно процедури громадських слухань. Чи кожен з наших глядачів може приєднатися? Що для цього потрібно зробити? Де зареєструватися? На що зважати? Ось дуже короткий інструктаж. Ну, дуже коротка інструкція. Це на сайті міської ради розміщується перш за все. Там є положення про громадські слухання. Так, оприлюднення в засобах масової інформації, радіо, ЗМІ місцеве. І збір пропозицій, це може бути письмово, це може бути реєстрація, безпосередньо виступ. Наскільки я знаю, по іншим міським радам люди приходять, реєструються і набувають право голосу так. За реєстрацію. І він в порядку черзі виступає і висловлює свою думку, яка заноситься до протоколу, а потім приймається рішення, резолюція відносно цих громадських слухань. Дякую вам дуже за розмову. Глядачам вдячна за увагу. Не будьте байдужими, бережіть себе і лісопаркову. А також будьте здоровими. Побачимося рівно за тиждень. Це було ток-шоу «Просто-непросто». Я Дарина Романська.